9 січня відбулася найперша у цьому році загальноміська нарада під головуванням Юрія Кириловича Фомічева. Міський голова привітав усіх з новорічними святами та зосередив свою увагу на загальних питаннях, пріоритетних напрямках розвитку України та Славутича. Пріоритет номер один – це енергетична безпека. Я б його характеризував саме так. Енергетична безпека має дуже багато складових. Це енергоефективність. Це і енергонезалежність, це і фінансова безпека в тому числі. Бо як ми побачили в минулому році, енергетична безпека коштує дуже дорого. І це не лише гроші. Тому енергетична безпека – питання номер один для Славутича в 2018 році. І ми повинні впровадити максимально всі проекти, які заплановані в цьому напрямку, відпрацювати енергетичну стратегію на найближчі роки на підставі тих даних, тих розрахунків, які ми сьогодні маємо. Енергетична безпека – це в тому числі і своєчасний розрахунок за спожиті енергоносії. На сьогодні рівень сплати за газ населення становить 75% від зазначеної суми. А рівень сплати за газ повинен бути на рівні не менше 90% від поточного споживання. І не забувайте, що місяць минув, коли ця оплата повинна була пройти. Тобто це споживання за листопад, це не грудень, це за листопад. Ми взаємозалежні. І лише від нас залежить, чи буде енергетична безпека в Славутичі, чи будемо ми мати енергоносії в наступному місяці. Все дуже просто. Тому я звертаюся до славутичан за відповідальністю. Ми повинні з вами всі разом нести свою відповідальність за це місто. Міська влада, з одного боку, повинна виконувати чітко свою функцію, забезпечувати всі технічні регламенти, відповідний перерозподіл ресурсів, але і населення повинно бути відповідальним, своєчасно сплачувати за спожиті енергоносії. По енергоефективності зупинюсь трошки. Ми маємо класний результат у минулому році, але цей результат не є остаточним, його можна покращувати ще дуже і дуже сильно. Ми маємо суттєве скорочення споживання енергоресурсів на рівні муніципальних закладів. Винятковий взагалі безпрецедентний випадок – це дитячий садок і школа, які реалізуються за грантовим проєктом Єврокомісії. Більше 70% ми змогли скоротити споживання енергії на цих закладах. 70% скорочення. І це можна впровадити на всіх будівлях в Україні, не лише в Славутичі. А це напрямок безпрограшний. Коли ти скорочуєш витрати, ти маєш додатковий ресурс на інші напрямки, на розвиток інфраструктури, на створення класних умов для підростаючого покоління, для населення взагалі. Юрій Кирилович розповів про перспективи щодо нових проєктів з енергоефективності у 2018 році. І далі ми не зупиняємось, ми цей рік починаємо ще з двох цікавих європейських проєктів грантових. Один – це співпраця з Білоруссю, це співпраця між бізнесом Білорусі і України, транскордонне співробітництво. І тут теж розвиток повинен бути. І ще один проєкт, який ми починаємо реалізовувати – проєкт соціально-економічного розвитку міста Славутича. Це знову Єврокомісія, це угода мерів за економічний розвиток. І цей проєкт в першу чергу направлений на створення нових робочих місць. На розвиток того підприємництва, про яке я кажу, що вже дає 25% утримання інфраструктури міста. А потенціал не обмежений взагалі в цьому напрямку. Буде створюватись технологічний парк на базі Славутича, і Славутич буде епіцентром розвитку економіки всього регіону. Зрозуміло, виклик чималий скорочення персоналу на об'єкті НБК в компанії «Наварка». А це скорочення в 2018 році точно буде. Проєкт йде до свого завершення. Тому ми повинні до цього бути готові до заміщення тих робочих місць, які ми втрачаємо. А для цього треба розвивати зону відчуження, для цього треба працювати над розвитком Чорнобильського промислового майданчику, будівництво централізованого сховища і інші проекти, які повинні впроваджуватись в зоні відчуження. Є спільне бачення,
з адміністрацією ЧАЕС, з адміністрацією зони відчуження, як розвивати ці напрямки. І є вже співпраця навіть з Івано-Франківським самоврядуванням Поліське. Ці території, врешті-решт, в 2018 році, я сподіваюся, що так воно і буде, отримують вперше якийсь потужний ресурс для розвитку їхньої інфраструктури. Працюємо, розвиваємось, і я абсолютно переконаний, що разом ми всі ці виклики подолаємо, і Славутич в 2018 році отримає новий поштовх до розвитку. А в нас цікаві плани і заміщення на альтернативну енергетику, не лише в опаленні, а в електроенергетиці. І це був цікавий проєкт, мені здається, для Славутича, для міста, яке пост-Чорнобиль собою характеризує, перейти на альтернативну енергетику в споживанні в муніципальній сфері за декілька років. Був би дуже цікавий і потужний проєкт. Тому і цей проєкт свій початок в 2018 році повинен отримати. Про сплату населення за комунальні послуги та роботу з боржниками повідомила Ірина Жаболенко. Заплатили за отоплення 75%, за воду 82%. У нас ми за 2 місяці закрили протоколом льготи. Денег ще нет, но протоколом закрили, процент вище 95, там 97 получился. Ну, это тоже, скажем так, такие деньги пока виртуальные, их еще надо собрать, льготы, которые мы закрыли протоколом. Теперь то, что по домам, по начислению, по тарифу. Тариф тот, который начислен, если бы у нас не было счетчиков, был бы 39 гривен 46 копеек. Фактический тариф самый высокий получился. Отдельные дома, 2 дома Добрынинского 38, в Бакинском были отдельные дома 37, Ереванские тоже отдельные дома 37. Ну а так, в общем, весь тариф ниже. Самый низкий тариф Невский квартал. Один дом Ереванского, второй. Он у нас все время самый низкий тариф. Там, наверное, людей устраивает та температура, которая в квартирах у них. И ниже тариф в Таллинском тоже квартале и в Киевском. Все остальные кварталы там примерно в среднем плюс-минус тариф одинаковый. С завтрашнего дня у нас начинает работать комиссия. С 6 часов вечера до 9 мы будем обходить по плану, графику, кварталы, обходить квартиры должников, работать с населением. Значит, в комиссии будут, в каждой группе будет работать 3 группы одновременно. В каждой группе будут работать представители КПУ ЖКХ, водоканала и КП ЖКЦ. И ДНД мы попросим, чтобы они с нами участвовали в комиссии, ну, в качестве нашей, так скажем, защиты и охраны. Списки по должникам подготовлены. Начинаем с 3 таких микрорайонов: Прибалтика, Белгородский, Ленинград, Невский, Белгородский, Невский и Кавказ. Вот 3 бригады завтра пойдут в 3 направлениях. Работать будем каждый день, поэтому просьба от нас не прятаться. Просто идти к нам навстречу, все будем рассказывать. Я хочу сказать, что люди, те, которые имеют маленькие доходы и не в состоянии оплачивать ежемесячно за коммунальные платежи, они имеют право разбить свои платежи по отоплению, потому что они большие, по постанове Кабинета министров на 2 части. То есть половину сплачивать сейчас, половину оплачивать летом, если не позволяет им закон оформить субсидию. А те, кто оформляет субсидию, имеют право на субсидию. Но, к сожалению, у нас из 3000, на прошлый год, по-моему, было 3400 субсидиантов, 300 не выполнили условия договора. У них накопились за тот период долги, и им отказали в субсидии. Так вот, 173 владельца лицевого счета подошли в ЖКЦ, заключили договора на реструктуризацию. Там на 1 200 000 мы заключили договора. Люди, если выполняют условия договора, они получают отдельную квитанцию по реструктуризации. На отдельный счет собираются эти деньги и сразу отправляются в ЖКХ. Если люди условия договора выполняют, им снова призначили субсидию, они спокойно могут жить. Поэтому просьба такая ко всем. Разные у людей есть ситуации. Есть тяжелые онкологические болезни, есть операции тяжелейшие, есть болеют дети, все есть. Но мы же не сволочи. Приходите, мы все вопросы решаем. Но только вопросы надо решать, а не загонять себя в долги такие, что потом невозможно будет их погасить.
Про роботу міської котельні та спожитий газ надав інформацію Олександр Куделін. Костянтин Джалалян зазначив, що у боротьбі зі злісними неплатниками за комунальні послуги буде залучена до роботи система «Пітон», яка перекриває каналізацію адресно. Це вимушені міри, але для того, щоб місто було взимку з теплом, треба всім платити вчасно за спожиті послуги. Наталія Швець повідомила, що на час проведення відповідного тендеру на цей період харчування школярів поки буде припинено. Роз'яснювальна робота з батьками та учнями проводиться. Щодо роботи медико-санітарної частини, то вона працює у звичному режимі. Робота ж первинної медицини фактично розпочнеться з квітня місяця. Будемо слідкувати за додатковою інформацією та мобільно надавати її в наших випусках новин. Засідання тривало майже 2 години, під час якого було озвучено багато цікавої і корисної інформації, докладніше з якою ви можете ознайомитися, переглянувши відеозапис онлайн-трансляції, посилання на офіційному сайті міської ради.